Ради начальника відділу контрольно-ревізійної роботи міської ради. В ході проведення комісії було встановлено, що директор комунального підприємства Чернівці «Спецкомунтранс» в лютому 2015 року уклав угоду з приватною фірмою ТОВ «Укрвторресурс Буковина», яка знаходиться в місті Київ, принаймні вона зареєстрована там, на надання послуг щодо вивезення 230 тисяч кубічних метрів на рік твердопобутових відходів. Загальна вартість цієї угоди склала 8,5 мільйонів гривень в рік. Ми також встановили, що після цього, як керівник комунального підприємства в 2005 році, в лютому 2005 уклав угоду, була створена міським головою комісія, яку очолював заступник міського голови Леонтій. Ця комісія встановила, що дані дії керівника комунального підприємства суперечать чинному законодавству, а фактично комунальне підприємство, керівник комунального підприємства без узгодження з міською радою самостійно передав функції виконавця послуг з вивезення твердопобутових відходів приватній фірмі. Чим, очевидно, наніс збитки комунальному підприємству. За результатами цієї комісії, яка була створена розпорядженням міського голови, було прийнято розпорядження, верніше, рекомендація про те, щоб керівник комунального підприємства розірвав угоду з приватною фірмою на вивезення твердопобутових відходів. На жаль, ця рекомендація була проігнорована і була повторно здійснена спроба в лютому цього року провести ще один конкурс на вивезення твердопобутових відходів, таким чином так само передати функцію виконавця послуг з вивезення побутових відходів знову ж таки в приватну сферу. Хочу сказати, що в ході засідання ми встановили, що згідно частини 55 пункту 1 статті 26 функція визначення виконавця з збирання і вивезення твердопобутових відходів належить саме Чернівецькій міській раді. Чернівецька міська рада має на конкурсних засадах безпосередньо визначати виконавця цих послуг. Чого, відповідно, не було зроблено ні рік тому, ні от зараз так само. Ми також виїхали на територію комунального підприємства. Ми бачили, що на території комунального підприємства знаходиться 5 одиниць техніки комунального підприємства, але, на жаль, вона в несправному стані. Натомість на території комунального підприємства знаходяться приватні сміттєвози. Очевидно, договору оренди землі, договору майна не з міською радою, не з комунальним підприємством не було укладено. І на питання, а що роблять ці приватні автомобілі на території спецкомунтрансу, сказано, ну це територія нічия, тому вони тут знаходяться. Хоча стояли сміттєвози, верніше те, що від них залишилося комунальне підприємство, поруч стояли сміттєвози приватної фірми. Хочу сказати, що ця територія нічийна була досить довгий час внаслідок бездіяльності безпосередньо керівника підприємства, тому що ми в лютому минулому року дали дозвіл на складання проекту відведення постійного користування земельної ділянки цієї, але з липня минулого року жодних дій керівником підприємства щодо оформлення цієї землі не було здійснено. Тому за наслідками роботи комісія пропонує Чернівецькій міській раді рекомендувати Чернівецькому міському голові не продовжити трудовий контракт з директором міського комунального підприємства Чернівці «Спецкомунтранс», доручити департаменту житлово-комунального господарства міської ради внести на розгляд чергової сесії міської ради проєкт рішення про визначення на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють збирання та перевезення побутових відходів у межах Садгірського та Першотерневого району міста Чернівці. Тому що на сьогоднішній день на комунальному підприємстві така ситуація, що самостійно виконувати функції комунальне підприємство не спроможно. Тому що 5 одиниць техніки, які є, ну, вони підлягають списання і там просто металобрухт. Є інший варіант, який так само ми розглядали, це
придбати, ну, міська рада, відповідно, за кошти бюджету могла б придбати цю техніку, передати комунальному підприємству, і комунальне підприємство самостійно могло б вивозити сміття і надалі. Але рішення комісії було все-таки провести конкурс, відкритий, прозорий, і якщо навіть ця приватна київська фірма хотіла би здійснювати вивезення побутових відходів, нехай йде на конкурс, і відповідно на конкурентних засадах ми її визначимо. У мене запитання, уточнююче. Доручити департаменту ЖКХ внести на розгляд чергової сесії міської ради проєкт рішення про визначення на конкурсних засадах юридичних осіб. Тобто, що передбачає цей проєкт рішення? Що рада буде визначати, хто переміг в конкурсі? Ні. Чи створювати конкурсну комісію? Це 26 стаття, виключна компетенція міської ради, що міська рада саме проводить, організовує і проводить цей конкурс. Ми, відповідно, є постанова Кабінету міністрів, яка визначає процедуру проведення конкурсу, визначено там обов'язкові умови, які мають бути в цьому конкурсі, в оголошенні про конкурс. Очевидно, департамент має підготувати проект оголошення про конкурс, конкурсні умови, склад конкурсної комісії, міська рада це затверджує. Рішення. Я уточнюю, що має бути в рішенні, на вашу думку? Ця процедура прописана. А? Да. Там є чітко записано пункт 55, 26 стаття, так це право ради на конкурс засади визначати. Ми будемо делегувати департаменту, щоб у нас навіть не можна... Не комісію. Іншу речі, технічно провести розвитку. Конкурс на комісію. Так, а якщо постанова Кабміну визначає процедуру, що ми допишемо? Тут... Рішення ради. Просто ми маємо затвердити умови конкурсу, склад конкурсної комісії, і далі по процедурі хорошо проводиться конкурс. Якимчук Наталія Яківна, будь ласка. Садгірський і Першотравневий. Так. А з приводу Шевченківського? Там екватор, там нормально. Шевченківський район обслуговує приватне підприємство «Альфата». Але я розумію, що наше так само є повноваження щодо визначення того. Тобто міська рада по відношенню до двох районів свої повноваження здійснить, а по відношенню Шевченківського – ні. Ні, річ в тому, що там є інвестиційний договір, і то пряма угода з міською радою укладена на довгий час. І ми якби предметом діяльності комісії не було розгляд саме діяльності цього. Все, дякую. 25 років там договір. Я можу тільки висловити як депутат, член територіальної громади, прикрість, що, на жаль, комунальне підприємство доведено було до такого стану, вірніше, та техніка, основні засоби, що воно зараз не здатно виконувати самостійну функцію з вивезення твердопобутових відходів. Тобто ремонту не підлягає? Прошу. Це металолом. Зрозуміло. Шановні колеги, запитання. По цьому, все ж таки, давайте подумаємо. Комісія обговорила, комісія була невелика, тут депутатів більше. Давайте подумаємо. Було питання щодо придбання техніки на спецкомунтранс, щоб спецкомунтранс міг вивозити самостійно, ну, надавати ці послуги. Якщо ми оголошуємо конкурс і не, скажімо так, даємо можливості підприємству закупити техніку, це означає, що підприємство з цього процесу вилітає. Тобто це однозначно буде якась приватна фірма. Знову ж таки, що приймаємо рішення яке? Розвиваємо підприємство в цьому напрямку чи не розвиваємо? Там нема, там або два, або дробити немає змісту. А колектива нема по вивезенню сміття. Будь ласка, да, Якимчук Наталія. Ви сміття таки здійснюється, і є підприємство приватне, з яким спецкомунтранс уклало угоду, так? Так. І якщо, ну, наприклад, вони підуть на конкурс, тобто буде предметом договору самовивіз сміття, але не укладений договір з спецкомунтрансом, а безпосередньо з міською радою, то питання, якщо та фірма виконує ефективно ці функції, навіщо тоді купувати техніку спецкомунтрансу? Тому от ми прийняли рішення, дивіться, внаслідок всієї, ну я не знаю, не хочу грубо назвати, насправді це була оборудка, це визначено висновком юридичного управління,
висновком комісії, яку очолював пан Леонтій. Так само це підтверджено нашою роботою. Внаслідок цієї всієї процедури з підприємства пішли всі водії і вантажники. Це, ну, на підприємстві немає цих працівників. Вони прийшли на роботу до приватної фірми. Насправді фірма надає, ну, якісні послуги, ну, бо тому що сміття вивозиться. Ми просто пропонуємо вивести це в легальне русло і відповідно до чинного законодавства провести конкурс, укласти угоду і не... Наталія, я можу сказати от своє бачення цього процесу. Ви знаєте, вивіз твердих, ну, вивіз сміття, да, з міста. Це також стратегічна сфера життєдіяльності міста. І все ж таки комунальне підприємство, яке має техніку і виконує хоча б частково ці роботи, це є певною гарантією для органів виконавчого владу, що, влади, що не станеться катастрофи, в який момент. Тому що приватник – це є приватник. Він може збанкрутувати, він може самостійно перестати виконувати умови договору. Ну, об'єктивні речі, абсолютно. А питання вивозу сміття – це процес безперервний. Його припинити на 3 дні, і місто просто утоне в смітті. Будь ласка, Романчишин Андрій Анатолійович. Доброго дня, шановні колеги депутати. Я хочу цьому підтримати попередніх виступаючих, і Тарас Бабух виступав щодо приватних підприємств. І свого досвіду як керівника району хочу сказати, що Шевченський район обслуговує фірма «Альтфатер». Ви знаєте, що зайшла німецька, вроді би німецькі, європейці, вроді би машини, все гаразд, але обслуговується спальний район. Так само у нас є приватний сектор. Районною радою не він надає послугу, приватна фірма, він должен думати, як заробити. Це його інтерес заробити. У нас роща не прибирається. Районною радою розробилися план, розробилися місце дислокації для контейнерів. На протязі року ми б'ємося і цього ніяк не можемо довести до кінця. І придумуємо різні, вносимо пропозиції і вносимо зміни в рішення, що після випередження контейнерів має за собою прибрати. Що ми десь сьогодні маємо? Ми бачимо, що десь залишається. Кого ми заставляємо робити? Ми заставляємо робити це безкоштовно, знову ж репи. Тому, Олексій Павлович, я підтримую таку думку, що все ж таки треба розвивати комунальне підприємство, закуповувати техніку, тому і не буде. Так само, як у нас відбувалося влітку з автобусами. Захотіли підняти транспортники, відмовилися, і що ми робили? Тролейбусів не вистачало, діти в школах полишалися. Я тоді ще їм казав, що ви хоч би постидилися, що діти залишалися на зупинках. Тому моя думка – розвивати комунальне підприємство, тому що у вас, як у керівника, департамента будуть прямі важелі впливу. Приватник на сьогоднішній день, я рахую, що вони собі працюють, як вони бажають, а не так, як потрібно. Дякую. Ну так, да, з приватником, приватнику трубку не піднімеш, на нього не гавкнеш і з роботи не виженеш. Треба йти в суди, з'ясовувати стосунки, півроку, рік. Будь ласка, Бурега Юрій Іванович піднімав руку раніше трошечки, зараз. Шановні колеги, в цьому питанні у нас є декілька основних напрямків. Перше, як сказав міський голова, це стратегічне питання вивезу твердих побутових відходів. Ми маємо мати гарантію, що місто буде прибрано. І для міста це є найперше питання. Друге питання, тому і підсумок, має бути як мінімум конкуренція в місті Чернівцях. Друге питання. Комунальні підприємства, як ніяке інше приватне, сплачують додатково до міського бюджету 15% прибутку. І по другому питанню ми мусимо думати, як розвивати комунальне підприємство. Тому ми пропонуємо оголосити конкурс на певну частину, на певний час, коли місто зможе завдяки бюджету закупити енну кількість одиниць техніки. Ну, мінімум там 5 одиниць техніки сміттєвозів, ущільнювачі і так далі. Ми в цьому році разом з вами заклали 950 тисяч гривень на закупку техніки на спецкомунтранс. Ми можемо частину техніки вже закупити. І паралельно, надаючи послуги по вивезу сміття фірмою, яка погодиться участвувати, приймати участь у конкурсі на вивезення ТПВ,
паралельно закуповувати техніку і не дати містові загрязнути у смітті і розвивати комунальні підприємства. Тому ми пропонуємо розглянути питання департаменту житлово-комунального господарства протягом визначеного періоду, там 45 днів мінімум мусить бути оголошено тендер, конкурс на ці всі речі. І той, хто виграє конкурс, там повинні бути зауваження чи вимоги конкурсні до тих фірм, які будуть приймати участь. Вони повинні знати, що Чернівецька міська рада там на протязі першого півріччя чи другого півріччя закупить там одну одиницю чи дві одиниці техніки. І повинні працювати саме на таких умовах. А ми повинні розвивати комунальні підприємства. Юрій Іванович, дивіться, тут просто моменти, шановні колеги, в мене є пропозиція одна. Момент такий. Ми, якщо говоримо про винесення проєкту рішення на чергову сесію, то це у нас буде квітнева сесія. Потім ще треба проводити, ми затвердимо умови конкурсу, все треба буде проводити конкурс. Це буде кінець травня, а то і початок червня. Перше питання. Друге. Я все ж таки пропонував би зараз розглянути, заслухати керівника підприємства, тому що у нас, ми зараз приймемо це рішення, а потім будемо заслуховувати керівника підприємства. Обговорити вже всі питання, пов'язані з спецкомунтрансом, а потім вже голосувати і спочатку за сьоме, а потім за восьме рішення. Да, ми так і тому ми пропонували, щоб сьоме і восьме. Да. По обох проєктах рішень. Дозвольте, я тільки хотів один коментар. Згідно з закону про житлово-комунальні послуги, шановні колеги, що ви розуміли, послуга з вивезення твердопобутових відходів – це є комунальна послуга. І будь-яка комунальна послуга, тобто виконавець, який буде надавати ці послуги, має визначатися на конкурентних засадах. Чи це ЖЕК, комунальне підприємство чи спецкомунтранс так само має йти на конкурс і приймати участь в конкурсі. Згідно вимог закону, такий закон визначає проведення конкурсу. Тому я підтримую пропозицію, що потрібно комунальне підприємство розвивати до такого рівня, щоб воно могло виграти конкурс. Шановні колеги, в мене прохання, ми ж не передбачали, що другий день сесії буде, там на 12-ту прес-конференція, тому давайте ще хвилин 10-15 попрацюємо, потім зробимо перерву. Будь ласка, Іванченко Олександр, керівник Чернівці спецкомунтранс. Доброго дня, шановний Олексій Павлович, шановні депутати. Перш за все, перед цим розглядалося питання щодо вилову безпритульних тварин, і не зовсім коректно були вказані цифри. Нам виділили 1 100 000 гривень.